Три тижні тому в Києві презентували пам'ятну медаль, присвячену українській сакральній традиції. Автор ідеї Дмитро Пірков, видатний український медальєр. Його роботи присвячені переважно різним аспектам української традиції. Чи то геральдиці, чи то визначним постаттям, чи то визначним місцям. Рік тому на музейному фестивалі в нашому Дніпропетровському національному історичному музеї ім. Дмитра Івановича Варницького пан Дмитро підійшов до моєї вітрини, до вітрини музею Христа, подивився матеріали і сказав, а як би зробити медаль, присвячену ось цьому, власне українському, власне тому, що було у наших дідів-прадідів в різних регіонах України. Ми тривалий час думали, обговорювали, що зробити, як зробити. Вибирали матеріал, щоб по можливості охопити різні території нашої землі. Вийшло. З високоякісного срібла, з золоченням, із вставочками з корундів, цирконів, з інших, так би мовити, матеріалів, була виготовлена ця медаль. Зробили її на нашому монетному дворі невеликою колекційною серією 100 примірників. Всього 5 різновидів. Це 4 просто в металах з різними варіантами золочення, з різними вставочками. І один варіант в кулі. Тобто всього-всього їх 100 примірників. Ну, зараз залишилось 99, бо я з радістю отримав, так би мовити, авторський примірник. Що ми показуємо? Ми показуємо Україну. На лицевому боці таке собі стилізоване зображення українського жіночого хрестика з Полтавщини. Ну, були вони і на Полтавщині, і на Черкащині, і в різних регіонах України, але передусім це Полтавщина, кінець 18-19 століття. І такі собі стані вставочки лягли органічно якраз на лицевий бік. А зворотний бік в центрі золотий хрестик з сім'їзу. А він тривалий час перебував у нас в Дніпрі, це 5-6 століття, але з часом його власники продали його, і, ну, де він зараз, я не знаю. Але він зафіксований і він показує зв'язки від давньої візантійської традиції до Києво-Руської і врешті-решт через Запорозьку аж на Прикарпаття. А також на зворотньому боці Запорозький хрестик. Оригінал – це хрестик з Богородицької фортеці, який зберігався, ну, я сподіваюся, що зберігається в Дніпропетровському національному університеті. Також дуже цікавий, унікальний хрест з Прикарпаття, різаний, з тризубом в центрі. Це частина комплексу прикрас, прикрас для бідних. Тому що на Західній Україні дуже розповсюджені литі прикраси, згарди, тобто комплекси з хрестів. Бідний народ так само хотів і був повинен прикрашати своїх жіночок. Не можеш купити – зроби сам. І саме в таких різаних хрестах ми бачимо зв'язки із Візантією, і щось чимось якось із Запоріжжям, і, власне, з дохристиянськими традиціями, які зберігалися і зберігаються в українському суспільстві. А ще два важливих компоненти – це Слобожанщина. Один варіант слобожанських хрестів так само ліг на зворотній бік цієї медалі. А цей тип, він пішов від запорозьких хрестів, від різаних з металевих платівок, із гравіюванням, з карбуванням, іноді з штампованими візерунками. І на Слобожанщині він потрошки змінював, ну, і форму, і вигляд, а потім з'явилося накладне розіп'яття Господа, а ще пізніше вже відливалося повністю в комплексі і хрест, і саме розп'яття. І останній хрестик, срібний, він представлений тут, це якраз той оригінал, який ліг на медаль, а це Черкащина. Так само, з одного боку, це розвиток запорозької традиції. Вирубування, вирізування з металу, плюс ручне карбування. Фактично цей комплекс – це початок серії. Цілком можливо, що навесну ми зможемо здивувати, скажімо так, наше суспільство цікавим витвором, який буде представляти, ну, так, поки що попередньо слобідську традицію. Але то буде потім. Зараз
ми показуємо те, що в Україні не робилося ніколи. По-перше, присвята власне українській традиції. А по-друге, варіанти вставок, варіанти золочення і взагалі багатоваріантність однієї медалі. Майстер і фахівці монетного двору показали, як за допомогою різних засобів відтворення один і той же предмет може мати різні вигляди. Можемо переходити до запитань? Так. Якщо є запитання, уточнення, будь ласка. Скажіть, пожалуйста, Олексійович, це медалі, не монети? Монета – це тоді, коли на ній є номінал. А є така категорія, вони називаються медалі. Тобто є медалі, які носяться на людині, а є медалі настольні, пам'ятні, така категорія. Тобто це, якщо так, то це медаль монетного типу. Щоб платити тут монетний двор на ту роботу, що потребувалось? Передусім, велика кількість грошей. А по-друге, скажімо так, репутація пана Дмитра, який є знаним майстром, йому вже належить більше десятка робіт, власне, в медальєрному мистецтві. Я можу доповнити, що ця медаль була відзначена спеціальним дипломом на виставці «Ювелір Експо осінь-2016». А хто спонсірував? Це власні кошти пана Дмитра. У зв'язку з тим, що виникли непередбачені фінансові обставини, ми знайшли достатньо велику кількість небайдужих людей, які просто допомогли фінансово цьому проєкту. Ви будете виставляти це все? Ці предмети будуть виставлятися на ювелір Експо передусім. Де іще воно буде виставлятися, поки що ми не знаємо. Поки зараз медаль виготовлена, поки зараз ми її показуємо. А є в планах її презентація її в Запоріжжі. Є в планах презентація її в Полтаві. Чому? Тому що лицевий бік – це, власне, Полтавщина. Що і як буде, ми чекатимемо одруження пана Дмитра, і тоді вже він вирішуватиме як автор проєкту. Наскільки взагалі коштує? Дуже багато коштує. Дивіться, мінімально медаль, якої 35 примірників, це 4500 гривень. Це мінімум. Ті, які меншим накладом і там більше заочень чи інші камінці – 5 тисяч гривень. Куля ще дорожча. Тобто зробити наклад 100 примірників – це дорого. Це без, скажімо так, врахування роботи скульптора. То людина, яка витратила дуже багато свого часу, свого творчого бачення. І при тому ця робота його не повинна була вступати в протиріччя, так би мовити, з моїм баченням. Пішли на певні компроміси. Зазвичай, коли науковець показує предмети, вони всі мають бути в масштабі. Тобто одне відносно іншого. Тут пішли трошечки іншим шляхом. Припустимо, той золотий візантійський хрестик, він в кілька разів менший, ніж хрестик з Тезубом. Але задля бачення була зроблена така співрозмірна трошки перекомпоновка і зменшення, такі технічні. І воно лягло органічно. Ще запитання? Скажіть, будь ласка, для тих, хто не знає, ваш музей, де він знаходиться? Що це за музей? Музей Христа. Угу. Це Петриківський район, село Гречине, козацький хутір Галушківка. А я можу пишатися, що зараз поки що, юридично, ми єдиний музей подібного плану в Україні і вже в Східній Європі. Це, так би мовити, колеги пошукали інформацію, хоча кажуть, що в мене може там з'явитися конкурент. Як у громадського музею саме? Ні, як у якогось приватного зібрання, яке також використовує бренд «Музей Христа». А так само в Петриківці, в Петриківському районі, людина побачила, що це стало брендом, а там якось понакупляли якихось хрестики, не знаю скільки. І так, де, в Галушківці? Там же, в Галушківці, тільки ми, власне, так би мовити, етноцентр козацький хутір Галушківка, а там є ще, так би мовити, козацька січ пана Ламзи.
От, і без питання, як то кажуть, ну, мене це розважає, аби там давали об'єктивну інформацію про, то, про те, що вони показують. Тому що назбирати купу всіляких цікавих речей – це не є проблемою. Як кажуть, були гроші. Але зараз музей Христа, ну, поки що 20 областей України, ми закінчили 21-ту. Тобто десь на Новий рік я зроблю певну перекомпоновку, і в експозиціях музею Христа з'явиться Запорізька область. І ми показуємо реальну історію, етнічну історію, не церковну, а етнічну історію українських земель. Якщо це Дніпропетровщина, то та ж Дніпропетровщина від Київської Русі фактично по 20-те століття. Якщо це там Павоградський район, опаньки, комплекс запорозьких хрестів, то ми пояснюємо і показуємо, що ось запорожці, а ось черкащани, тобто у них є своя специфіка, ось величезна специфіка Слобожанщини. І людина, яка приходить, яка ось навіть частково промитий мозок ось тим ось руським міром, що ось так воно було, ми показуємо, що уживалися і етнічні українці, і росіяни, і тут представники католицького, так, католицької спільноти, німці, поляки, і далі подібне. Ми просто на початку шляху. А перший крок ми ще не закінчили – охопити всі області України. Які області, історично, не охоплені? Не охоплена Херсонська, не охоплена Одеська, не охоплена Миколаївська, не охоплена Закарпатська. І не охоплена Чернівецька, це точно. Що там іще, як то кажуть, я не пам'ятаю, ну по цим це точно. Певний матеріал є, але я, крім всього іншого, я обмежений виставковими площами. Тобто у нас є 4 стіни, які заповнені повністю. Будуть гроші, ми зробимо ще вітрини і трошечки розсунемо, бо там дуже-дуже багато матеріалу. Тобто у великому приміщенні більше 2300 хрестів. Ми розсунемо, так би мовити, це все візуально, і додамо інші області. Що за питання? Скажіть, ви там працюєте, в цьому музеї? Ні. Я засновник і директор. То моя функція – це створення і дача розуміння того, що там є екскурсоводи. Притому не один. Як, так би мовити, місцеві працівники, так і чудовий вчитель історії з Івановської школи. Тобто я дав інформацію, максимально спростивши її, тому що ну, науковці пишуть великими складними реченнями. Людині треба дати пояснення, ось воно ось так, ось воно пов'язано з оцим, ось шматочок там Петриківщини, ось Царичанка, ось ці ось моменти. Я туди приїжджаю, не часто, чому дуже дорогий бензин. Я звідти періодично вилучаю матеріали, ми в цьому році зробили 5 виставок. Петриківка, Новомосковськ, Дніпро, Центральна міська бібліотека. 2 виставки в профілакторії для літніх людей «Золотий вік». Тобто для невеликого громадського музею ми зробили дуже велику справу. Але саме головне, чим я пишаюся в цьому році, от, що зроблено, це те, що пан Дмитро, як, ну, за певною моєю допомогою, зробив і те, що ми сьогодні показуємо вам. Ну, а через вас нашим співгромадянам. Скажіть, будь ласка, а якось підтримує чи зацікавилася вашою такою колекцією, роботою наша місцева влада? Чи були до вас звернення, чи, можливо, зараз вже очікуєте? Ви знаєте, звернень не було. Чому? Тому що ми не, ну, музей Христа не є, він не в місті. Тобто те, що ми робимо все на громадських засадах. Це один момент. Другий момент. Для того, щоб музей Христа якимось чином був представлений в місті, а у міста, власне, у міської громади, влади, мають бути виставкові території. Їх немає. Просто немає. А у нас немає таких осередків, які от на рівні, так би мовити, міста виставляли ті чи інші моменти. Ми почали цю роботу. Цілком можливо, що в наступному році, це є в попередніх планах, ми будемо працювати з музеєм українського живопису. А чому? Тому що вони роблять справу Божу. Ну, пан Олег Наумов привіз цю чудову виставку Марії Примаченко. Тобто, знову таки, це моменти, які відбувалися на домовленостях, але музей, галерея українського живопису, він в місті. І тобто якусь підтримку від міста він може, так би мовити, просити і іноді її отримувати.
У нас величезна кількість проблем в культурі, в житлово-комунальному господарстві. Воно робиться реально, але, як кажуть, розбігтися очима, бажаннями і можливостями – це дуже-дуже складно. А стосовно колекції цієї монет, ну, тобто, є якісь вже домовленості, чи, можливо, зацікавленість місцевих? Скажімо так, певна зацікавленість є. Я не буду розголошувати, хто, що і як. Чому? Тому що, ну, коли люди зроблять, так би мовити, ту дію, вони про це повідомлять, ну, засобам масової інформації, що вони ось зробили, там, придбали для когось, для, так далі, тому подібне. Ми ще її фактично не показували. А для того, щоб вона розійшлася, особливих зусиль не потрібно. Їх всього 99 примірників. На цей, до кінця року ми припускаємо, що буде продано десь не більше чверті. Верніше, може бути більше, але ми б не хотіли, щоб пішло більше. Чому? Ще чверть має піти в наступному році до виходу другої медалі. А далі вони вже підуть комплексом. Перша і друга. Та далі тому подібне. А скажіть, будь ласка, коли все-таки можна буде вже перше придбати? Коли ви вже скажете, так, ми будемо продавати? Звертайтеся. Угу. Звертайтеся до мене. Угу. Звертайтеся до пана Дмитра. А тобто ось все, що тут є, ну, скажімо так, крім предметів, які є з музею Христа, це все може бути придбано. Угу. Звертайтеся. У нас не є принциповою метою продаж. Воно буде продане. Чому? Тому що люди все більше і більше починають розуміти необхідність, ну, приєднання, бачення власного коріння, коріння роду, коріння країни, етнічного, церковного. Ну, ось так ось. Дуже дякую вам за прес-конференцію, дякую за виставку. Простите, я не в теле. О какой медали именно идет речь? Вот извините.